Світ дорослих і світ дітей часто переплітаються, але у дітей є свій, особливий погляд. На радіо 49 «Паралель» завітали юні журналісти медіа-студії «Генерація UA», аби поділитися власним баченням життя. Доброго дня! В ефірі програма «Думка дітей». За мікрофоном я, Віка, і сьогодні ми поговоримо про супершвидкі, екстремальні королівські гонки «Формула-1». Про те, чого ви могли не знати. Поїхали! Факт перший. «Формула-1» посідає друге місце серед найдорогіших видів спорту у світі. Здогадалося, хто на першому? Правильно, футбол. Його бюджет складає 3 мільярди 25 мільйонів євро, а бюджет «Формули-1» у 10 разів менше. Факт другий. В кабіні боліда температура під час гонки підіймається до 50 градусів, тому в середньому пілот «Формули-1» за одну гонку за рахунок втрати рідини худне на 3-4 кілограми. Але така втрата не повинна бути більше за 4% від загальної маси гонщика. Факт третій. Важить автомобіль до 700 кг з гонщиком, але без пального. Факт четвертий. Найкращі команди можуть змінювати шини на боліді менш ніж за 3 секунди. Факт п'ятий. Деяким невеликим літакам для того, щоб злетіти, потрібно набрати меншу швидкість, ніж набирає болід під час гонок. І лише завдяки великій прижимній силі гоночна машина залишається на трасі. Факт шостий. Під час етапу Монако усі каналізаційні люки приварюються. Усе задля того, щоб під час гонки вони не відлетіли і не травмували пілота. Факт сьомий. На гран-прі Абу-Дабі замість звичайного ігристого переможці поливаються безалкогольним шампанським. З вами була програма «Думка дітей». Гарного вам настрою, на все добре! Проект «Генерація UA» функціонує в рамках програми «Сприяння розвитку міжсекторного партнерства в цілях захисту інтересів дітей», долучення ВПО до активних учасників процесу, що реалізується за ініціативи Дитячого фонду Німеччина та МБФ «Жовто-блакитні крила», за фінансової підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини.